Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Руйнують замість реконструкції. Будинок на вулиці Сумській, 35 – це колишній маєток дворянки Софії Мігриній. Від початку липня почали розбирати. Розповіла представниця ініціативної групи «Сейф Харків» Ірина Багалій. За цією адресою у планах забудова багатоповерхівки. Напередодні представники групи написали заяву до поліції, її внесли до журналу «Єдиного обліку», розповіла речниця Нацполіції області Оксана Калмикова. Маєток був на обліку пам'яток архітектури місцевого значення. Зі слів Ірини Багалій, у 2008 році будинок перейшов у приватну власність. Розпорядженням тодішнього голови обладміністрації Арсена Авакова будинок зняли з обліку пам'яток архітектури. Нині маєток огороджений парканом, дах та фасад будівлі розбирають. На цьому місці підрядник має звести будинок у 13 поверхів. Власник забудови – приватне підприємство. Інформація про генерального підрядника розміщена на інформаційному щиті. Будівництво ведеться у відповідності з усіма дозвільними документами. Тут будується житловий будинок. Ось опис. Жодних дозвільних документів на будівництво житлового будинку представник генерального підрядника Чередніченко не показав. Також не розповів, чому розбирають маєток, а не проводять реконструкцію, і представникам ініціативної групи «Сейф Харків». Зараз обурює те, що під виглядом реконструкції будинок руйнується. Тут почалися будівельні роботи. Коли вони почалися місяць тому, будівельна компанія стверджувала, що вони будуть проводити реставрацію. Поставили величезний 4-метровий паркан. Стверджували вони, що вони будинок відреставрують, 35-й. А в глибині території, там де називаються 35А і 35Б, вони будуть будувати багатоповерхівку на 13 поверхів. За рік причину пожежі в Українській інженерно-педагогічній академії не встановили. Експертизи тривають, розповіла речниця поліції області Оксана Калмикова. Коли слідчі отримають результати експертиз, Калмикова не уточнює. Нагадаємо, пожежа сталася 2 серпня 2018 року. На цих кадрах палає дах та перекриття 4-го корпусу академії. Пожежу гасили майже 100 рятувальників, задіяли 13 автоцистерн. Вогонь охопив 800 квадратних метрів. Щоб приборкати полум'я, надзвичайникам знадобилося 16 годин. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». Це від 3 до 8 років за ґратами. Цій будівлі майже 200 років, вона пам'ятка національного значення. Пожежа сталася під час ремонту покрівлі. Наприкінці серпня тоді розповідала ректорка академії Олена Коваленко. За її словами, документів на проведення робіт у виша не було. Підрахували, відремонтували те, що можливо, і от це наша справа. Ми ж цю пам'ятку орендуємо, і саме тому я сподіваюся і впевнена, що разом, звичайно, вона буде відновлена, але для цього потрібен певний порядок, який визначається державою. Чи відремонтували дах та чи проходили у приміщенні 4-го корпусу заняття цього року, ректорка Олена Коваленко коментувати відмовилася, посилаючись на зайнятість. Дитячий майданчик та велосипедну доріжку планують відкрити у Саржиному Яру до Дня міста. Про це розповів директор міського департаменту комунального господарства Олексій Богач. Зараз там триває реконструкція. Як вона проходить, розкаже Альона Рязанцева. До Саржиного Яру Дарина та Кіра Хазяйкіни приходять кілька разів на тиждень. Цього року вони переїхали жити до Харкова. Я вже просто приїхала, оце все вже бачила і бачу, як воно розширяється, але мені хотілося, щоб все ж таки і просто природа тієї теж залишилася, не все забудували. Інколи хочеться просто піти десь якусь імітацію лісу, сховатися від людей. Реконструкція у Саржиному Яру почалась у 2017-му. За цей час облаштували спортивний майданчик, територію біля джерела встановили нові лавки. Подружжя Супрун мешкає поруч з Саржиним Яром. Купатися не купаємося, а віддихаємо часто. Якщо не кожен день, то через день. А тепер от цей забор зняли. А тепер цей паркан зняли. Тут же паркан був. І там техніка їхня була. Це тільки розгородили. Заасфальтували, бордюр поставили новий. Добре дорогу зробили. До Дня міста 23 серпня у Саржиному Яру планують відкрити дитячий майданчик. Про це розповідає директор міського департаменту комунального господарства Олексій Богач.
будет стоять дым машины, будет изображаться вулкан. Внизу будет много новых інтерактивних. Буде стояти дим-машина, буде зображуватися вулкан, внизу буде багато нових інтерактивних ігор. Тобто в нас є зона, в якій є струмочок, і в цьому струмочку створені дамби, гвинт Архімеда. Тобто в юному віці діти зможуть познайомитися з мінімальними законами фізики. Поряд з дитячим майданчиком – велодоріжка, яку також відкриють до Дня міста. Її довжина – 3,5 кілометра. Ми стоїмо в місці розгалуження велосипедного шляху і пішохідного. Тобто пішохідний шлях уздовж спорту, уздовж дитячого майданчика потрапляє в серце Сарженого Яру. Велосипедисти рухаються принципово на іншій швидкості. Вони проходять з тильної сторони і повертаються в Саржен Яр в районі спуску Отакара Яраша і потрапляють на естакаду. За словами Богача, наступного року цю велодоріжку з'єднають з такою ж у лісопарку та парком Горького. Їх довжина сягатиме майже 30 кілометрів. Зараз у Сарженому звонять естакаду – місце, де велосипедисти проїжджатимуть над Яром. Нині у Сарженому Яру 7 нових озер, розповідає Богач. Я думаю, що озеленювати це місце і працювати з ландшафтом нам прийдеться ще кілька років. Але, в принципі, загальнобудівельні роботи будуть завершені в цьому році. Богач каже, точну вартість реконструкції зможуть підрахувати до нового року. За його словами, нині ця сума перевищує 100 мільйонів гривень. Кошти надають з міського бюджету. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків. Заряджається від сонця та світиться вночі. Таку тротуарну плитку створили у Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. Над розробкою працювала команда студентів, якою керував викладач університету Руслан Кривобок. Скільки коштуватиме одна така плитка та де її можна застосовувати, дізнавалась Надія Шостак. В день це звичайна тротуарна плитка, а вночі вона люмінофорна світиться. Зараз ми знаходимося на кафедрі технологій кераміки, вогнерів, скла та емали. На базі цієї кафедри трьома студентами під моїм керівництвом було розроблено люмінесцентну плитку тротуарну. На цьому пресі ми випускали опитні зразки, які знаходяться у мене в руках. Руслан Кривобок працює в політеху заступником завідувача науково-дослідної частини. Каже, разом зі студентами експериментували з покриттям для плитки близько року. Зараз старшокурсники Борис Карапутін, Каріна Белогубкіна та Наталія Регида на канікулах. За кордоном випускають плитку на основі LED-покриттів, на основі органічної сировини, а ми вперше використовуємо неорганічну речовину. Склади, які ми розробили, можуть використовуватися при виробництві оздоблюваних панелей, тротуарної плитки. У верхньому шарі плитки ми додаємо люмінофор, таку речовину, яка накоплює у себе сонячну енергію. А згодом, вона, коли сідає сонце, вона починає її віддавати. Це лабораторія, де команда проводила досліди. У роботі над проєктом студентам допомагала аспірантка та лаборантка кафедри технологій кераміки Валентина Волощук. У планетарному млині ми подрібнювали необхідні компоненти. Спочатку ми зважували компоненти, які нам були необхідні. Після цього ми їх перемішували разом. Потім те, що ми отримували, ми засипали у спеціальні форми для пресу, вставляли їх у гідравлічний прес, закручували. При потрібному тиску ми пресували наші зразки. Заявку на отримання патенту на розробку вже подали, говорить керівник проєкту. Восени на базі університету планують запустити виробництво плитки. Розробка студентів увійшла до числа переможців конкурсу технічних інновацій, який проводила міжнародна інвестиційна компанія «Фонд Черновецького». На розвиток проєкту по люмінофорній плитці ми отримали 400 тисяч гривень на закупку обладнання. У 2018 році наш університет підписав меморандум про співробітництво з фондом Черновецького. Це співробітництво направлене на стимулювання винахідницької діяльності. В прошлому році в першому турі брали участь 24 команди. Із цих 24 команд були відібрані 5.
Із п'яти дві отримали фінансування на реалізацію своїх проєктів. Вартість однієї такої плитки в залежності від товщини шару, що світиться, коливається від 200 до 400 гривень, каже Кривобок. І можна використовувати як декоративні елементи для доріжок та тротуарів, або додаткового освітлення в небезпечних місцях. Надія Шостак, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Стежте за подіями на сторінці UA Харків у Фейсбук та на сайті каналу, а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19 годині.